Оксана Радушинська. «Кишенькові гроші». Уривок із повісті «Щоденник Славка Хоробрика». Троє п'ятикласників нетерпляче тупцювали за рогом школи. Хіба приємно у таку погоду стояти в самих піджаках і бозна скільки на нього чекати? На кого? Та на другокласника Вітька. Невже він надумав обкрутити їх круг пальця, не піде по булочку і не принесе грошики? Та ні, йде. Нарешті показався з-за школи. Куди це ти так хутко чимчикуєш? Виступив руки в боки один вимагач. «Скільки гривень дала тобі сьогодні матуся на солоденьке?» – поцікавився другий. «Давай, ну я перерахую». А худорлявий, мов соломинка боязкий Відько, нерішуче зупинився і навіть трохи позадкував від задирак. «Навіть не думаю тікати, нас доженемо», – суворо попередив п'ятикласник. «Мама сказала», – набрався мужності хлопчик і заговорив голосно, мало не закричав. «Мама забороняє мені віддавати кишенькові гроші будь-кому!» Схоже, Відько сам налякався своїй сміливості. Але хлопчик відважно поглянув на п'ятикласників, ніби зовсім-зовсім їх не боявся. Хоч насправді ще й як боявся. «Чого ти верещиш?» Задираки також налякалися, що Відьків крик можуть почути і прийти на допомогу. «Цить! Швидко віддавай гроші, бо повернешся додому з ліхтарем під оком!» зненацько заволав Відько. Його вереск лунав так гучно, що його почула за рогом школи Катруся-розумниця. «Як вам не соромно?» – ще здалеку загукала дівчинка. Ледве побачила цю негідну картину. «Тобі чого треба, мала?» – огризнувся п'ятикласник. «Негайно відпустіть хлопчика», – наказала Катруся, і насупилася так, ніби зібралася завдати їм добрячого причухана. «Іди собі, куди йшла!» Злісно просичав до неї опецькуватий задьора. «Піду тільки разом із хлопчиком», – вирішила смілива Катруся. «Відпустіть його, бо буде гірше». «Гірше? Що ти можеш нам зробити, мала?» Зверхньо хмикнув п'ятикласник. «Викличу міліцію», – відрубала дівчинка. «Ага, міліція так відразу візьме та й прибуде. Немає їм більше чого робити», – зайшовся глузливим реготом друзяка-вимагач. «А міліція вже тут. Це Славко Хоробрик наспів на лимент». «Ти ще хто такий?» – брови в задираки поповзли на лоба. «Звідки взявся цей хлопчак?» «Я – мабутній міліціонер», – повідомив Славко. «Майбутній, не теперішній», – хмикнув вимагач. «То ви хочете поговорити зі справжніми міліціонерами?» – чемно уточнив Славко Хоробрик. «Це дуже просто. Міліції буде про що з вами розмовляти. Вимагати гроші – справжній злочин». «Який ще злочин?» – налякалися п'ятикласники і позадкували від войовничих дітлахів. «Ми пожартували, а малий не зрозумів. Я телефоную на 102 і викликаю міліцію», – оголосила Катруся. Заволали розбишаки, що духу накивали п'ятами. «Більше їх не бійся», – порадив хлопчикові Славко Хоробрик. «А якщо вони знову візьмуться за своє, ти одразу кажи мені. Майбутній міліціонер – це теж міліціонер», – запевнив він. «У біді не залишимо». «Гаразд, дякую», – усміхнувся Відько. «А тепер можна я піду по булочку, бо скоро перерва закінчиться?» «А вже ж біжи і не запізнюйся на урок», – напоумив його Славко. Катруся, яка після свого переможного окрику телефонує на 102, досі стояла з вазоном. Нарешті поцікавилася у Славка. «А ти справді майбутній міліціонер?» «Звичайно», – запевнив її хлопчик. «Скажи, а дівчатка можуть бути міліціонерами?» – обережно запитала Катруся і затамувала подих. «Ні, дівчатка можуть бути міліціонерками», – уточнив Славко. «Ура, тоді я буду міліціонеркою!» – зраділа дівчинка. «Будьмо друзями. Мене звати Катруся Розумниця, а мене Славко Хоробрик. Звісно, будьмо!» Відтоді Славко і Катруся стали друзями – не розлий вода.